особисто поговорити про мир домовилися під час телефонної розмови президент України Володимир Зеленський та республіканський кандидат Дональд Трамп. Про таке повідомив Володимир Зеленський на своїй сторінці у мережі X. За словами, він привітав республіканця з офіційним отриманням номінації від партії та засудив шокуючу спробу вбивства у Пенсильванії. Зеленський також підкреслив важливість двопартійної та двопалатної підтримки України у Конгресі та подякував за допомогу від Сполучених Штатів. Політики домовилися про особисту зустріч, на якій планують обговорити, як зробити мир справедливим та тривалим. У своїй соцмережі Трамп назвав розмову із Зеленським дуже хорошою та заявив, що цінує цей дзвінок.